Вітаю на годиннику 8.00. Триває інформаційний ранок середи 23 травня. У студії працює Сергій Барашевський. На Львівщину знову їде президент. Завтра Петро Порошенко відкриє Бескидський тунель. Про це повідомляють у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Роботи із будівництва тунелю розпочали ще у 2007 році. Ось так реконструкція виглядала вже майже на фінальній стадії. Сам Бескидський тунель побудований у 1886 році. Після проведених робіт його пропускна здатність зросте із 47 до 100 потягів на добу, а швидкість руху із 10 до 60 кілометрів за годину. Усі роботи із побудови Бескидського тунелю фінансував Європейський банк реконструкції та розвитку. І далі йдемо до тем залізничних перевезень. Львівське депо припинило рух вантажних потягів. Через несправний технічний стан локомотивів, які потребують ремонту, працівники депо відмовились перевозити вантаж та виїжджати на рейс. Коли запрацює депо, дізнавалась Лілія Гончарук. Сьогодні працівники цього депо не виїхали на свої рейси. Вони хочуть, щоб їм покращили умови праці, а також підняли рівень заробітної плати. Це працівники депо. Вони скаржаться на технічний стан локомотивів. Кажуть, що їх не ремонтували десятки років. В таких умовах вони більше працювати не можуть. Є якісь інструкції, якісь вимоги до електровозів, до роботи. І людей вже, скажімо так, так задовбало то все, що, ну, якщо подивитися, може, не зовсім цивільний народ розуміє, на чому його возять і чим возять. Він, якщо би розумів, то він би не підходив до колії, в принципі. Привезти електровози в тяму, для того, щоб я не боявся на ньому їхати. І не боявся за людей, скажімо, що він десь злетить. Нагрівання компресора 130 градусів. При будь-якому загорання масло загорається, компресор загорається. Про ремонт локомотивів керівництво говорить давно, але в результаті нічого не робить. Окрім цього, працівників не влаштовує і зарплата. Електровози, як вам сказати, вони з 70-80-х років. Ось ті, що принаймні є тут, але є ще старші. І конкретного ремонту вони не бачили, напевно, з року їхніх випусків. Заробітна плата не відповідає за ту роботу, яку ми виконуємо. Керівник Віктор Потероб прийшов до працівників депо залагоджувати конфлікт. У них були вимоги свої по електровозах. Я ті всі вимоги взяв до уваги, сказав, дайте нам місяць часу, після місяць часу зустрічаємося, будемо говорити. Поки технічні умови залізничного транспорту не будуть виправлені, працівники мають право не працювати, каже юрист Вікторія Чорній. Враховуючи те, що неналежні умови праці, законодавством України передбачено те, що особа, якщо не забезпечена належними умовами праці, має право відмовитися від виконання робіт і не вийти на роботу. У випадках, якщо вона не виходить на роботу і не виконує надану роботу, за нею зберігається заробітна плата. Словам керівництва, працівники не вірять. Кажуть, поки не побачать змін, на роботу не вийдуть. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин. Новини. Від сьогодні «Залізничтеплоенерго» розпочинає подачу гарячої води. Як повідомляють у прес-службі Львівської міськради, із 6-ї години вечора цю послугу відновлять у будинки на вулиці Петлюри, Любінській, Виговського, Кульчицький, Кульпарківський, Чуваський, а також Садовій, Шевченка, Володимира Великого та Левандівський. Через прориви тепломереж, які сталися під час гідравлічних випробувань, гарячу воду наразі не отримають мешканці частини будинків на вулиці Сяйво, Широкий та Роксоляни. І сьогодні через планові ремонтні роботи «Львівобленерго» знеструмить будинки у 4 районах Львова та Рудному. Як повідомляють у прес-службі відомства, вже о 9-й ранку електропостачання відімкнуть у Галицькому, Шевченківському, Франківському та Личаківському районах, а в Рудному – на вулиці Володимира Великого, Огієнка та Шептицького. Ремонтні роботи обіцяють завершити до 17-ї години вечора. Детальний перелік будинків, які залишаться без світла, ви можете переглянути на нашому сайті lviv.tv. Львів'янин Роман Городечний, який підкорив Еверест, вчора ввечері повернувся до Львова. В аеропорту його зустрічали десятки містян. Роман Городечний разом зі своїм другом Тарасом Позним підкорили найвищу вершину світу. Сам львів'янин ще й підняв на горі прапор нашого міста. Вже дорогою назад до табору Тарасові Позному стало погано, тож хлопців гелікоптером забирали з гори у місцеву лікарню в Непалі. У самого Романа почалася гірська хвороба. Альпіністи півроку готувалися до цього сходження. Кажуть, найбільше працювали над тим, щоб розвинути командний дух.
неймовірний адреналін, неймовірний кайф всередині. Ви бачите весь світ, і ви бачите саме цікаве, як не кута, а так земля, скажімо, таким стає круглою. Ну, дуже неймовірні відчуття. Ви поборюєте не гору, ви борете самі себе. Гора стояла і буде стояти. Ви через рік, і через два, і через три зможете. А тут момент, під час підйому дуже багато думок було розвернутися і піти вниз. Ну, на що то треба, от ти мучуєшся, зараз краще спустишся, поп'єш гарячого чаю і будеш вдома, все нормально. Ти себе переборюєш, і тут момент на горі того, що ти себе переборов до кінця, це одна зі складових тої ейфорії, яку ти там отримуєш. І на сам кінець випуску про погоду. На сьогодні синоптики обіцяють нам дощі та навіть грози в другій половині дня. Температура повітря в день становитиме 23-24 градуси із позначкою плюс. У нас все на цю мить. Зустрінемось вже о 8:30. Вдалого вам початку робочого дня.